Заправка мопедів, тема не розкрита. Значить, зранку можна зустріти таку велику кількість людей. Літр коштує 3,96. Ні. Я вас обманую. Літр коштує 63,16 зараз на цій заправці. Він там постійно варіюється також від 60 до 63, я бачив ціну. Повний бак приблизно коштує 30 рупій. Ну, плюс-мінус. От. Раджу заправлятися, проїжджаючи повз заправки, щоб окремо на них не їздити, бо вони доволі сильно розкинуті. Якщо купувати бенз у дідів вздовж дороги, то буде коштувати 80 рупій за літр. Тут 63,16 сьогодні. Ті діла.